Ну, дякую вам, Леонід, що завітали, да. А, і це не забудьте, це вам ще знадобиться, да. Ой, засипався на питанні, що б ви хотіли на обід? Салат «Цезар», ну ви чули? Ні, він точно не з нашої пісочниці. 7 кандидатів і жоден не підійшов. Ну, є ще один претендент, точніше, претендентка. Невже? Ти все-таки це зробив? Ну, я ж не сексист. Коротше, план такий. Проведемо співбесіду, з роботою вона пролетить, і ми спокійно йдемо на обід. Я візьму «Цезар». Так, це вона. Тому запам'ятайте, це просто людина, яка хоче влаштуватися на роботу. Тому поводимо себе професійно. Ой, кого ти вчиш? Заходьте. Всім привіт. Я Христина. Привіт, мала. Отже, Христина. Чим вас приваблює будівництво? Та всім! Тут можна довбати, розбивати, кататися на величезних самоскидах. А коли все закінчується, з'являється щось таке, чого раніше не було. Ну, слухайте, крута відповідь. Хлопець перед вами сказав, що тут халявні електроди і нема сторожа. Бачу, ви навчалися в академії. Але на цій роботі ми будуємо академії, а не ходимо до них. А нижче там написано, що я отримала диплом з управління будівництвом. То ти в нас академічна дівчинка. Та ні, не можу я гнати на неї пургу. Ну, вона реально крута. Слухайте, ну є одна проблема. Дуже мало практичного досвіду. Так а де ж йому взятися? Ну от ви багато бачили жінок-бригадирів на будівництві. Ну, чоловіки ж наймають один одного. Що? Але у мене достатньо досвіду, щоб сказати, що ви давно вже б застелили дах рубероїдом, якщо б ваші хлопці не рубилися в картішки, он за тією бетономішалкою. Павло, ти ж обіцяв розібратися. Так я і розібрався. Вони зараз отримують на 20% менше. Думаєш, звідки у нас нова крута кавоварка? Я розберуся. Ей, ви, а ну швидко підірвалися до роботи. Кожна сидяча дупа мінус відсоток від зарплатні. Я двічі не повторюю. Ти глянь, як забігали. О, триндюк старший в яму впав. Нічого. Триндюк молодший його витягне. Тепер вони обидва в ямі. Кльові у вас хлопці. Слухай, а ти вмієш здивувати. Останній раз я бачив, щоб триндюк старший так бігав, коли його колишня за аліментами приходила. Ну що, вона прийнята? А я б так не поспішав, бо не почув відповіді на головне питання. Якби ти сьогодні замовляла обід, твій вибір. Як завжди, шаурма з сиром і гірчицею. Так, вона найнята. Я найнята? Я не можу в це повірити. Дякую. Дякую за довіру. Ви не пошкодуєте, обіцяю. Тепер я заради вас, та хоч з маском на Марс, хоч в стрінгах на Говерло. Ти це зробила.